Під обстрілами з боку військ Російської Федерації знову опинилася Очаківська громада. Гуманітарна допомога громадам області. Як це відбувається? Робить консерви для Збройних сил України на Миколаївщині, м'ясні, готує продукти для відправки на фронт. Війська Російської Федерації протягом доби обстрілювали Очаківську громаду. Так, 23 січня о 14:10 артснаряди влучили в акваторію міста. Поранених немає. В інших містах та районах області ніч минула відносно спокійно. Таку інформацію станом на ранок 24 січня дають районні військові адміністрації. Був запит від військових, щоб демонтували, звільнили цілу вулицю від всіх конструкцій, які були заввишки 2 метрів і більше, тому що вони заважали огляду з певного місця. Демонтували не тільки борди, а й стели АЗС, наприклад, якщо вони також заважали. Також в результаті ракетних обстрілів міста були демонтовані, можна сказати, окупантами такі рекламні конструкції. Залишки ми знаходили за кількасот метрів від місць прильоту. Також після таких обстрілів деякі ставали аварійними, тому теж їх необхідно було прибирати. Виконувалися ці роботи дуже оперативно, швидко, в будь-яку погоду, між активними обстрілами, тому що необхідно було місто готуватись до оборони в той час. Окрім рекламних конструкцій, працівники департаменту за допомогою техніки комунальних підприємств демонтували незаконно встановлені тимчасові споруди. 25 віддали на потреби Збройних сил України. Особливо це актуально було в осінньо-зимовий період, знову ж, щоб забезпечити мінімальний побут військовослужбовців, які знаходились на лініях оборони, і для того, щоб вони були більш мобільними. Тобто лінія оборони постійно знаходилась в русі, необхідно було переміщатись військовим, вони могли, мав з одного місця перемістити з невеликими зусиллями на інше місце. Робота над демонтажем незаконних МАФів триває. Залишилось багато ще після прильотів аварійних конструкцій, які необхідно в першу чергу буде прибрати з міста. Законність та встановлення тієї чи іншої конструкції перевірятиме комісія з питань упорядкування, яка робила це до повномасштабного вторгнення. У нас є акти, складені такими комісіями, такою комісією, де визначена законність чи незаконність встановлення цих конструкцій. Якщо вона ще до 24 лютого була незаконна, тобто вона законною після стати не може. В першу чергу ми будемо проводити роботи з демонтажів таких саме конструкцій. За словами адвоката Андрія Зінченка, законність по демонтажу тимчасових споруд має бути дотримана. Якщо він не є законним, це питання вирішується досить швидко, без залучення суду. Між тим, існують малі архітектурні форми, які, по-перше, мають законні документи, а по-друге, які виглядають як такі, що мають законні документи. А є ще такі, які нібито мають одні документи на малу архітектурну форму, яка має бути, наприклад, пересувною або, наприклад, безфундаментною. На її місці з'ясовується, що вже є фундамент, є капітальна будівля і вона має юридичну адресу, а ось з таким колишнім МАФом і фактично нерухомістю ситуація без суду не пройде. Між тим, якщо казати про питання передачі таких малих архітектурних форм на потреби Збройних сил України, то потрібно в першу чергу дивитися на ситуацію. Мені здається, що в новому місті Миколаєві не повинно бути місця для таких споруд, які спотворюють його образ і стають таким атрибутом спотвореного міста Миколаєва чи як це, асоціацією з нашим містом. А якщо такі і будуть, то вони повинні бути красивими, як це є за кордоном, і прикрашати місто, бути його ізюмінкою. На початку 2023 року Департамент внутрішньо-фінансового контролю та протидії корупції оголосив конкурс на закупівлю та визначення підрядника, який проводитиме демонтаж конструкцій. Нагадаємо, рекламні конструкції почали прибирати 18 березня 2022 року відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації та рішення виконкому міськради. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Більше 2 годин за кермом і переправа човном. Так тривала подорож для миколаївця Володимира до села Понятівка, що на Херсонщині. Чоловік довозив з Миколаєва медикаменти. Каже, хоч і волонтерить з другого дня повномасштабної війни, та сюди завітав перше.
До войны занимался строительством, подрядная организация. Как только начались боевые действия, само стечение обстоятельств так сложилось, что вышел на друга, мы как-то скооперировались с товарищем. Чоловік розповідає, в соцмережах має групу «Миколаїв Добро», через яку спілкується з усіма, хто потребує допомоги. В основному ліки та продукти закуповуються за рахунок донатів небайдужих людей. Что включало в себя помощь, это продуктовые наборы и, соответственно, лекарства, которые в них включено, жаропонижающие, плюс антибиотики и детские тоже жаропонижающие для детей. Вот. Ну и, соответственно, сладости для людей, для деточек. Про видачу понятівці людей попередили в групі Viber. Закуплені разом продуктові набори іншим маршрутом довезла колега Володимира, херсонська волонтерка Ольга. Роздали около 250 продуктових наборів, а продуктовий набор десь приблизно до 10 кілограм. В склад продуктового набору входить самі необхідніші продукти – макарони, каші, чай, цукор. Жителі села вдячні за допомогу, діляться подробицями свого життя. Тяжко, важко, страшно, ну, держимося, крепимося, так, хата, погріб, хата, погріб. Роботи немає, немає можливості заробітку в селі, в місто поїхати теж так само, дуже важко. Поки опалення теж у нас почне, готуємо теж на печі, на дрова. Виходимо з положення побуту, їздимо далеко. Вибухи часто, ну часто. От вчора не лунали зовсім. Вчора ми були дуже добре було вчора. І ніч спали хорошо сьогодні. Також Володимир заїхав в село Щасливе і там роздав ліки місцевим. В планах і надалі допомагати жителям деокупованих територій півдня України. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсонщина. Отримати допомогу від волонтерів прийшла Тамара. Жінка говорить, радіє, що гуманітарні фонди не забувають про селище, яке постраждало від обстрілів російських військ. Спасибо, звісно, що приїхали до нас у Шевченково, постраждали село, звісно. Помощь хорошу дають, і хлібушек, і чай гарячий, і бутерброди, і кульочки, от скільки дали. Говорю, спасибо їм дуже большое, що за нас волнуються. Саме головне зараз, щоб світ, газ. Для людей это газ, тепло. Самое главное, свет, тепло и вода, чтобы была. А то спасибо, подвозят нам, не обижают. Близько 400 людей зайняли чергу, аби отримати набір продуктів харчування та гігієнічні засоби. Серед них і Надія. Це дають, що бажаємо. Ми дуже раді, звісно, що нам допомагають. І гречку, і крупи дають, і чай, і цукор. Ми дуже раді, дуже. Волонтери з Чернівців у співпраці з добродіями з Румунії та Великої Британії привезли до Шевченкова 580 пакетів із засобами гігієни та 700 продуктових наборів, розповідає Ілля. Допомагаємо гуманітарній допомогі, печки, продукти, все необхідне, гігієна, яку ми сьогодні теж знову приїхали тут в Миколаєві. У нас фонд не дуже великий, але дуже так... Расширяється для допомоги людям, які нуждаються в основному, ті, які пострадали від війни. Сьогодні ми з нами приїхали браття з Англії, які підготовлені ходоки, чай, каву, гарячі, які людям привезли ще гігієну, привезли ще по буханку хліба, одеяло, є у нас буржуйки, є генератор, який нуждаємося. Також 24 січня до Шевченкова доставили 22 тонни гуманітарної допомоги з Німеччини. Питну воду, яку відразу роздали жителям, крупи, печиво та дитячий одяг, розповідає Віталій Варяниця. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Виготовленням та продажем м'ясних продуктів Руслан займається 10 років. У мене таке було хобі. Консерва, копченості. І коли... Через наш поселок пішли ребята захищати ці наші города, що рядом. Ми почали їм допомагати, тому що треба було їх накормити. Як довести? Якраз в той момент пригодилися ці мої навики з консервації. Все, куча банок у нас було, куча цього всього.
Коли в селищі майже закінчились скляні банки, а обсяги виготовлення їжі для військових зростали, довелося панувати незвичні технології, говорить Руслан. Фаршмес взагалі, тесто-мес. Тут замішується повністю вся каша з інгредієнтами. Тут вона змельчається. Всі м'ясні добавки змельчаються отут. Спочатку ми різали вручну, зараз ми змельчаємо так. Тому що треба багато робити продукції. Банки замінили на фасувальні пакети. Він отут вакуумується і запаюється. Якщо це не, ну, якщо з чимось таким рідким, ну, скажімо, борщі, то вакуумна машина не бере, треба запаяти. Приложили, запаяли і в автоклав. І все. Весь процес. З автоклава достали, в ящики положили і знайшли чоловіка, який може відвезти туди, куди треба відвезти. Ми робимо паштет м'ясний, паштет печеночний, це все свинина. Каша з м'ясним паштетом, каша печеночна. І робимо гуляші і типу борща. Продукція виготовлена тут, є у продажу в магазині Руслана, а також передається через волонтерів військовим. Все разом. Продукція для тих, хто покупає, і продукція для тих, хто передає на фронт. Відкрили ящики, скільки треба собі взяв. То є жінки, жони, які передають своїм мужям. Мужя потім дзвонять мені і говорять, що я передав їм сухпай. Я говорю, ви сперва відкрийте і попробуйте. Це дві великі, як говорять в Одесі, дві великі різниці. До початку повномасштабного вторгнення подібні страви довгого зберігання Руслан готував для своєї родини. Їздимо на моря, дікарями там і по-всякому. Все це було розроблено, просто не робилось таких об'ємів. Я сам собі ставав вечірочком отут, раз-раз-раз, там, зробив якийсь баночок, там, 30-40. А вже коли почався об'єм, то оце все, що я вмів, перейшло в таку роботу. Продукти для виготовлення каш, гуляшів та інших страв чоловік закуповує самостійно, а також допомагають місцеві. Що зароблю? Ну, раз я тут, а хлопці там. Чим можу, тим допомагаю. Що зароблю, влажую в оцю консервацію, та й все. Та не тільки волонтери привозять крупу. У мене моя вчителька хімії, ось недавно принесла мені крупу. Тут всяке, і на баночки є, люди дають, і хтось крупу приносить. Мені не треба особо там стільки всього. Вистачає і своїх сил. Ну вже так дають, не відказуюсь, звісно. Ну буває, що і відказуюсь, але в основному лежить. Потім десь пускаю вход. В магазині Руслана стоять наповнені ящики, звідки волонтери можуть брати продукцію та передавати військовим на фронт. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.